Був приліт, а після – евакуація. Киянин Олександр на початку Великої війни зі своєю стрілецькою зброєю став на захист столиці. Після відступу росіян з-під Києва чоловік пройшов військові навчання і пішов боронити країну на Сході. Під час одного з бойових завдань отримав поранення. Зараз бійця на ноги ставлять дніпровські лікарі. Олександр на фронті з початку Великої війни. До цього від військової справи був далеко. Працював айтішником. Всі, хто має густ, розуміли, що потрібно так чи так готуватися, захищати себе, свою родину, своїх сусідів, свою країну. Саме в такому порядку. Якщо себе не захистиш, куди ти там підеш і що ти можеш зробити? Тоді потрібно було б робити дії для того, щоб не було ніяких подальших великих проблем. Я зробив свою дію. Олександр боронив столицю, а 2 місяці тому вирушив захищати східні рубежі. Там і отримав поранення. Поруч прилетіла міна. Був один тільки прихід, це в тому то і справа. Я був сам, мої бійці допомогли мені евакуювати, за що я їм дуже вдячний. Евакуацію з лінії вогню пам'ятає, каже, був у свідомості. Евакуювали стандартними засобами, ноші волокуші. Відповідно, на наших волокушах можна витягти. Шлях евакуації, він декілька кілометрів на волокушах, потім, відповідно, евакотранспорт, потім шпиталь, потім привезли сюди. Олександра, перелом стегнової кістки. Травма складна, кажуть лікарі. Зараз у нього пов'язка зафіксована проволочною шиною, це тимчасова фіксація. А його чекає операція, йому треба відновити кістку і зафіксувати, може, бачили, зовнішня конструкція стрижні. Лікування та реабілітація військового будуть не швидкі, але прогнози обнадійливі. Звичайно, він точно ходитиме. Це вже його стан не критичний, це його рана на зараз вже не смертельна і вона обов'язково загоїться. Але наслідки будуть точно. Які наслідки? Це залежить від його організму. Поки захисник планів на майбутнє не будує. Каже, зараз всі думки про одужання. Зберуть кістки, далі будемо дивитися, що робити далі. З побажаннями найскорішого одужання. Світлана Пархомокола, Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».